Сухі супові набори, одяг, намети, ліжка та матраци. Цей вантаж днями в Миколаїв надійшов з Канади в якості гуманітарної допомоги. Ми звернулися з проханням допомогти в наданні гуманітарної допомоги, і німецький фонд Gain відповів, що це можливо. І сьогодні ми тут присутні як на передачі пробної партії гуманітарної допомоги. За словами мера, допомогу розподілять між департаментом соцзахисту та управлінням охорони здоров'я для забезпечення незахищених громадян. Зокрема, продукти харчування та футболки знадобляться для мешканців центру реінтеграції, ліжка отримують медичні заклади. Олександр Сінкевич пояснив, що допомогу привіз до Миколаєва німецький благодійний фонд Gain. Це лише перший випадок співпраці міста з даною організацією, але мер сподівається на подальшу взаємодію. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.